Знову втрати в українському війську. Від кулі снайпера загинув Андрій Павленко, повідомили у Фейсбуці його побратими з 1-го батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Іще трьох армійців минулої доби поранено. Двох під час ворожих обстрілів, один боєць підірвався на розтяжці. І сумна звістка прийшла з Дніпра. Напередодні в лікарні Мечникова помер боєць Іван Дубей. У нього було поранення в голову. Кілька днів він перебував у комі. На сході країни бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти сил АТО. На Донеччині, найгарячіше на Авдіївському плацдармі, в районі Шахтибутівка і на Приморських рубежах. На Луганщині зі 120-мм мінометів російські наманці обстрілювали Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лобачевого та Станиці Луганської.